Вітаю! В ефірі новини на Відкритому, в студії Олександра Філь. І про події вівторка від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Відкривайте гаманці. З 12 травня плата за проїзд у громадському транспорті Дніпра відновлюється. Банківська картка або кеш. Чим безпечніше розраховуватися в умовах карантину? Одруження на паузі. У період карантину робота РАГСів обмежена. Однак тим парам, які встигли подати заяву до 13 березня, пощастило, вони можуть розписатися. Травневі акварити. У ніч з 5 на 6 травня українці зможуть побачити зорепад. Встигніть загадати бажання. Про це та інше більш детально. Більшість хворих на COVID-19 – мешканців Дніпропетровської області у легкому стані. Майже 300 жителів лікуються вдома на самоізоляції. Ще 110 пацієнтів знаходяться в лікарнях регіону, повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Загалом в області 478 випадків COVID-19. 70 мешканців області вже одужали, четверо пацієнтів померли. Найтяжчих хворих на COVID-19 приймає обласна лікарня імені Мечникова. Там зараз рятують 23-річну мешканку Марганця. Валентину доставили у лікарню на 7-му місяці вагітності у тяжкому стані. Надвисока температура, внутрішня кровотеча та пневмонія. Через коронавірус жінка втратила двійню. Наразі вона під цілодобовим наглядом реаніматологів. Її підключили до апарату штучної вентиляції легень. Провели вже кілька операцій та зробили переливання крові. Лікарі відзначають позитивну динаміку, проте прогнози поки не роблять. Буквально до настоящей минуты мы посчитали только количество перелитых препаратов крови 4,8 литра. Она на аппарате искусственной вентиляции легких, кома, сопор, идет положительная динамика. Нове обладнання для госпітальної бази Кам'янського. 7-ма лікарня, де повертають здоров'я хворим на коронавірус, отримала цифровий рентген-апарат. Придбали устаткування коштом обласного бюджету. Медики кажуть, рентген портативний. Його можна пересувати, не наражаючи на небезпеку медиків. Госпітальна база для лікування пацієнтів з COVID-19 у Кам'янському отримала нове обладнання. Цифровий рентген-апарат надасть медикам можливість швидко та ефективно ставити діагноз пневмонія. Його придбали коштом обласного бюджету. Лікарі говорять, апаратура сучасна і портативна. Це дозволить її легко рухати і пересувати з одного боксу до іншого. Це дуже важливий апарат, коли больним, непосередньо, який знаходиться в палаті, можуть робити рентген. Потім я благодарен руководству області за те, що вони услышали нашу просьбу. Це дуже дорогостоїть. Оборудование приобрели для нас столь важную технику. Це швидка і сучасна діагностика. І завдяки раніше придбаному УЗД обладнанню і цьому обладнанню це більш точний і швидкий виставлений діагноз. Він має програмне забезпечення. Знімки можуть передаватися на інші програмні пристрої, на інші комп'ютери. Окрім нового рентгену, 7-й лікарні також передали чергову партію дезінфікуючих засобів, захисних масок і костюмів. Їх закупили коштом бюджету Кам'янського. Наші медичні працівники забезпечені средствами защиты. Спасибо администрации города, которая понимает, что эффективная защита дыхательных путей и наших медицинских сотрудников – это противодействие распространению инфекции. Станом на 5 травня у Кам'янському 29 лабораторно підтверджених випадків захворювання на COVID-19. Троє людей у 7-й лікарні, 14-ро – вдома під наглядом сімейних лікарів. 12 кам'янчан вже подолали недугу. Альона Вітрова, Ірада Акімова, Максим Алещенко, Open News, телеканал «Відкритий». Відкривайте гаманці. З 12 травня плата за проїзд у громадському транспорті Дніпра відновлюється. Про це заявив під час брифінгу директор департаменту транспорту Дніпровської міськради Ігор Маковцев. Крім того, на лінію вийдуть усі трамваї і тролейбуси, а автобуси – на 39 маршрутів. Це пов'язано з частковим скасуванням карантинних обмежень. Частина транспорту відновить роботу за звичним маршрутом, а частина перевозитиме пасажирів за затвердженою схемою на період карантину. Так як кількість людей увеличиться, які зможуть непосередньо передвигатися по місту, то департамент транспорту розглядає
также увеличение маршрутов автобусных, ну и, соответственно, электротранспорта, которые будут работать на территории города. То есть в первом этапе с 12 числа мы планируем, чтобы в городе начало работать 39 автобусных маршрутов. Сейчас работает 13. Однак спецперепустки не відміняють. Навпаки, 6 травня запрацюють додаткові пункти видачі жовтих квитків. Отримати їх можна буде з понеділка по п'ятницю з 10 до 16 у Дніпровській міськраді, Самарській та Новокодацькій райрадах, автотранспортному підприємстві на Калиновій та у тролейбусному депо номер 2. Заяви на отримання спецквитків розглядатимуть за скороченою процедурою. Банківська картка або кеш. Чим безпечніше розраховуватися в умовах карантину? Покупцям радять надавати перевагу безконтактним сервісам оплати. Бо так, кажуть фахівці, безпечніше порівняно з готівкою. Картку можна обробити антисептиком. Чи дотримуються дніпряни рекомендації, дізнавалися журналісти відкритого. Дніпрянин Олександр розповідає, давно використовує картку, сплачуючи за покупки. Каже, так зручніше, тому останні 6-7 років практично немає в гаманці готівки. Проще і не треба в банкоматах налічні знімати. Перевагу безготівковим розрахункам надає і подружжя Наталя та Ігор. Кажуть, від живих грошей відмовилися давно. А зараз через небезпеку підхопити коронавірус взагалі переконані. Про купюри треба забути зовсім. Завжди картою пользуємося. Во-первых, зараз налічка – це дуже... Радимо мінімізувати контакти з готівковими грошима та користуватися банківськими картками. Це значно безпечніше, адже готівка може переносити інфекції. Таке оголошення від початку карантину лунає в одному із гіпермаркетів Дніпра. Керівництво говорить, у такий спосіб прагнуть заохотити споживачів розраховуватися безконтактно. Впевнені, це убезпечить і покупців, і продавців від коронавірусної недуги. З моменту початку карантину компанія рекомендує нашим клієнтам использовать непосредственно альтернативный способ оплаты, так как мы знаем, что наличные деньги могут переносить вирус. Также, наверное, можем сразу отметить о том, что количество клиентов, которые используют безналичный способ оплаты, в период карантина выросло. Надавати перевагу безконтактним сервісам радять і в Нацбанку. Однак готівка все ж залишається в обігу, тож на період пандемії коронавірусу регулятор запровадив додаткові заходи безпеки. Усі гроші, які надходять до НБУ, відправляють на 2-тижневий карантин, а перед поверненням в обіг пропускають через термотунель. Мінімальна температура у ньому – 160 градусів. Дійсно, не зберігається цей вірус впродовж тривалого часу навіть і на поверхні. Тобто карантин впродовж 14 днів мінімізує ризик повернення банкнот із вірусом в обіг. В обласному центрі громадського здоров'я говорять, примусити людей розплачуватися суто платіжною карткою неможливо. Проте, коли існує вірогідність наразити на небезпеку себе і своїх рідних, слід все добре зважити. Якщо ми говоримо об інфекційній безпеці, звісно, краще розплачуватися карточкою або телефоном, тобто безконтактний метод такой. Деньги ходят из рук в руки, и на самом деле деньги содержат на себе очень много, большое количество микробов и вирусов. Який час бактерии на банкнотах можуть бути життєздатними, спрогнозувати важко. Не можна й передбачити, у який період, безпечний чи ні, вони потраплять до ваших рук, кажуть фахівці. Тож дотримуйтесь карантинних рекомендацій і не нехтуйте особистою гігієною. Альона Вєтрова, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Продукти та господарчі засоби. На Дніпропетровщині 20 тисяч пакунків з необхідними товарами роздали людям з інвалідністю, пенсіонерам та малозабезпеченим родинам, повідомили в облдержадміністрації. Соцпрацівники доставили набори адресатам. У кожному – цукор, сіль, крупи, борошно, макарони, олія та згущене молоко. Також мило та антисептики. З обласного бюджету на це виділили понад 8 мільйонів гривень. Вони збираються щосуботи, щоб нагодувати знедолених. Священник, волонтери, пастор – команда, яка в цей складний час підтримує у Дніпрі знедолених. Як це відбувається, бачили наші журналісти. Ранок суботи. Віддалений район Дніпра. Навколо паркової зони збираються безхатьки та нужденні. Тут волонтери і отець Сергій Крамаренко готуються роздавати їжу. Звісно, з дотриманням карантинних обмежень. Одягають захисний костюм, маски, рукавички та разом з волонтерами приступають до роботи. Ми говоримо на касіора. Ну, там ще небольшое количество людей. Ми зараз думаємо про те, щоб викупити у міста бувшу молочну кухню, яку можна переоборудувати в
столовую для нужденных. Не просто вот такие акции делать, а именно столовую, соответствующую всем санитарным нормам. Добру справу 3 роки тому започаткував пан Валентин. Говорить, хотіли не просто дати людям їжу, а й підтримати у скрутних життєвих обставинах. Тому одним допомагають зробити документи, іншим зібрати дітей до школи чи знайти роботу. Я всю життя тут живу і многих как бы знаю. І, ну, до того, як це з'явилося, ще таке служення у нас, ми просто реабілітацією ще там займаємося людьми. І ми ходили їм там, проповідували. Ми знайомі практично зі всіма. Така собі соціальна їдальня працює раз на тиждень. Волонтери куховарять цілий день напередодні. Готують першу страву та кашу з м'ясною підливою. Кошти, щоб придбати необхідні продукти та засоби індивідуального захисту, жертвують прихожани храму. Всі наші браті і сестри, які ходять в наш приход, якраз вони і є спонсорами цієї діяльності, яку ми робимо. У нас немає великих спонсорів, як в інших храмах. У нас є браті і сестри, які діляться своїми пожертвуваннями, пусть небольшою крохтою, но діляться для того, щоб ми могли накормити нужденних. За годину волонтери нагодували майже 60 чоловік. Люди задоволені і вдячні. Кажуть, поїли смачних домашніх страв і з нетерпінням чекають наступної суботи. Я вже давненько вкусив, мені дуже вкусно, хороше все. Наталія Гейман, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». Одруження на паузі. У період карантину робота рахсів обмежена. Тепер молодятам доведеться чекати кінця карантину, аби побратися. А документи приймають тільки онлайн. Однак тим парам, які встигли подати заяву до 13 березня, пощастило. Вони можуть розписатися. Головним весільним атрибутом мають бути захисна маска та рукавички. А церемонія проходить усамітнено. На карантинному весіллі побувала і наша Марія Бондар. Я оголошую вас чоловіком і дружиною! Ось так у масках ця пара і познайомилась. Максим та Катерина – медики. Закохались з першого погляду прямо на робочому місці. І через 2 роки вирішили одружитися. Дуже довго до цього йшли, дуже довго сильно цього хотіли. Тому я безумно щаслива. До последнего думали, мало ли, может что-то не получится, будут какие-то препятствия, но благодаря Божьей помощи и всем небезучастным людям все получилось. Молодята до Дніпра на церемонію приїхали аж з Харкова. Про свято ані родичів, ані друзів не сповіщали. Кажуть, сюрприз. Сьогоднішнє вони не знають, навіть, мабуть, поки не догадуються. Представляють, що ми планували. Вирішили зробити і собі приключення, і їм сюрприз. Побратися в карантин можуть лише ті, хто встиг подати заяву до 13 березня. Та обов'язково у захисних масках та рукавичках. Такі карантинні вимоги, каже керівниця Чечелівського РАХСу Любов Ляпченко. У період карантину одружилася понад 1000 пар. Робота відділу в карантинних умовах відповідає всім віянням. Це обмежена кількість людей, це, звичайно, провітрення наших залів та кабінетів, і це, звичайно, рукавички та маски. Під час карантину в середньому 20% реєстрації шлюбу було або перенесено подружжям, або вони зовсім не з'явилися. В цілому, за повідомленням Південно-Східного міжрегіонального управління Міністерства юстиції, на даному етапі це 210 пар. Подати заяву на реєстрацію шлюбу можна і зараз, онлайн. Однак такі шлюби узаконять вже після завершення карантину. Проте без зайвого клопоту можна зареєструвати факт народження дитини, обмеження не стосуються і розлучень. Марія Бондар, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Навести красу та зібратися з друзями на природі. Мешканці Дніпра поділилися, що передусім робитимуть, коли завершиться карантин. Настрої городян вивчала наша Юлія Демченко. Поринути в повноцінне життя – такими планами живуть мешканці Дніпра. Однак часу не гаяли й на карантині. Одні під час ізоляції вдосконалювалися інтелектуально, опановували іноземну, читали книжки. Я 3 книги. По воодушевленню, такого. Я вспомнила, що у нас є обучення англійського язика для школьників, і я підключалася до програми. Інші вдосконалювалися фізично. Костянтина карантин змусив чимало ходити. Щоб потрапити на присадибну ділянку, чоловік щотижня долає десятки кілометрів і левову частину пішки. Можете представити, 20 кілометрів в середньому я йду в день.
Приезжаешь, а потом уже все. 6 часов до мелиоративного, от с окраины Дніпра можна дойти. Комусь у карантин читання та дачні пригоди, а комусь робота дистанційно. Наталя проекспериментувала та зробила висновок. Працювати дистанційно можна, але незручно. Дуже багато часу уходить на переписки, телефонні розмови і так далі. Тобто, все-таки робота в офісі, вона більш мобільна, більш активна. Утім, яким би не були особисті досягнення мешканців Дніпра під час карантину, городяни вже не дочекаються його послаблення, мають безліч планів. Піти в баню або в сауну, або в басейн упасть. К воді, звісно, к воді. Чекаємо, звісно, вже відкриття торгових центрів. Хоч як-то різнообразить життя. Терас, зал, тренувальні, парк. Ось, щоб парк відкрили, тому що ми бігаємо по утрам. Більшість дніпрян не приховує, від тривалих обмежувальних заходів втомилися, та невизначеність бентежить. У всіх, я думаю, якісь справи накопились. Посмотрим, як зміниться взагалі наша країна після карантину. А потом уже будем думать о делах. Слишком затяжной период. Да, возможно, он на той стадии, на которой нас закрыли, да, посадили дома и так дальше, он был необходим, но я считаю, что мы уже все устали от этого. Карантин в Україні продовжили до 22 травня. Однак з 11 травня запровадять деякі пом'якшення. Можна буде навести красу в перукарні, прогулятися парком та посидіти на літній терасі кафе. Юлія Демченко, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». Карантинні послаблення не врятують малий бізнес, вважають економічні експерти. Хоча деякі крамниці, салони краси, кав'ярні та хімчистки відновлять свою роботу, дістатися до них буде складно. Транспортні обмеження не скасовані. На думку фахівців, не сприятимуть фінансовій відлизі й запропоновані державою кредити з нульовими відсотками. На сьогодні це дійсно ситуація, яка ніяк не запустить економіку. Потому что у нас остановился в первую очередь сектор обслуживания. И если сектор обслуживания мы запустим, не знаю, там салоны красоты, парикмахерские, барбершопы и кофейни, но у населения, которое пользуется их услугами, не будет денег рассчитаться за это, то они все равно станут банкротами. По 0% они или по 10% или 50% они получили кредиты, роли играть в этом случае не будет. Начинает запускаться экономика. При этом, при всем есть, конечно, одна колоссальная проблема. Эта проблема заключается в том, что на этом фоне не работает городской транспорт. А это само по себе останавливает экономику вне зависимости от того, кому что разрешили, кому что запретили. Віддам гроші в надійні руки. Підприємцям, які постраждали від карантинних обмежень, виплатять гроші на кожну дитину до 10 років. На дітей до 6 років виплатять 1779 гривень, до 10 років – 2218. Отримати допомогу від держави може один з батьків у період карантину, а також через місяць після його скасування. Для цього необхідно на сайті Мінсоцполітики заповнити форму, додати копії ІПН, паспорта і свідоцтва про народження дитини. Це стосується фізичних осіб-підприємців, які обрали спрощену систему оподаткування та належать до першої і другої групи платників податку. З фонду боротьби з гострою респіраторною хворобою COVID-19 кошти Мінсоцполітики у сумі 1,6 мільярдів гривень. Тобто, фактично, фінансовий ресурс вже виділено. Нам лише завершило погодити це рішення з комітетом, бюджетним комітетом Верховної Ради. І я сподіваюся, що найближчим часом ця програма повністю запрацює. Сучасне світлодіодне обладнання, пішохідні острівці та LED-освітлення тротуару. У Дніпрі ремонтують старі світлофори та монтують нові. Як проходить оновлення, бачили наші журналісти. Щодня десятки людей переходять перехрестя Запорізького шосе та вулиці Шинної. Діляться, долати його було вкрай незручно, особливо літнім людям. Зеленого сигналу світлофора вистачало тільки на півшляху. Пожилим людям плохо було. Потому что светофор короткий, до середины доходит человек, дальше бежать приходится. Наразі світлофор ремонтують. Він не знав ремонту 15 років. Обладнання зношене, яким світлом горить вдень, практично непомітно. Ми зробили платформу нашу, забили нашу сваю під світофор, тобто залили бетон, там металоконструкція закріплена, випустили анкера, на них закріпили нашу підготовлену стойку з ящиком, з усіми проводами, тобто з розводками. І далі
Такими темпами далі будемо працювати. Облаштування світлофора мають завершити до кінця травня. Після виконання капітального ремонту тут будуть встановлені нові світодіодні світофори, транспортні і пішохідні, встановлені нові оцинковані опори в кількості 9 штук. Буде обустроєна тротуарна частина, будуть встановлені LED-світильники для освітлення зон пішохідного переходу в нічне час. А от на перехресті набережної Перемоги та бульвару Слави монтують світлофорний об'єкт з нуля. Жителі міста нарікали на його відсутність, адже неподалік – зелена зона, де люблять гуляти городяни. Тут проходять, тут на косу з дітьми гулять, і старики проходять. Треба перейти дорогу, зі всіх сторон літять. Транспорт, звісно, потрібен світофор. Ісходя із обращення жителів нашого міста, із розуміння необхідності, що тут великий транспортний поток, тут є виїзд громадського транспорту з бульвара Слави, є необхідність у будівництві світофорного об'єкта. Роботи тривають. Встановлять два види світлофорів – для автомобілів та пішоходів. Острівець безпеки посеред дороги уже на фініші. У 2020-му у Дніпрі капітально відремонтують до 80 світлофорів, а також зроблять з нуля зо три десятки. Дар'я Пшенична, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Найвище спортивне звання. Дніпровська легкоатлетка Ярослава Магучих отримала звання заслуженого майстра спорту України. Про це повідомили у Дніпропетровському фаховому коледжі спорту. У 2020 році вона виграла турнір у котбусі, підкоривши висоту в 1 метр 98 сантиметрів та стала переможницею турніру у Глазго. Також Ярослава встановила новий світовий рекорд зі стрибків у висоту у приміщенні. У вересні 2019-го Магучих завоювала срібло чемпіонату світу в досі. Спортсменка встановила особистий рекорд, подолавши позначку 2 метри 4 сантиметри. Травневі аквариди. У ніч з 5 на 6 травня українці зможуть побачити зорепад Ета аквариди. Саме тоді він досягне свого піку, повідомляє портал Time and Date. Кращий час для спостереження – з 2 до 4 ночі. Швидкість зорепаду – до 50 метрів на годину. Метеорний потік – з дрібних осколків комети Галея, яка наближається до Сонця кожні 76 років. Орбіта комети у деяких місцях проходить близько до орбіти Землі, тому атмосфера планети взаємодіє з кометним матеріалом і створює ефект зорепаду. Травневі аквариди триватимуть до кінця травня. Коли падатимуть зірки, встигніть загадати бажання. Напевно, воно зараз одне на всіх – скоріше вийти з карантину. А поки залишайтесь вдома і дивіться телеканал «Відкритий». Хай щастить!